Я вітаю вас. Марафон триває. Для вас працюють нині команди «Фактів» та «Вікон». Лише кілька днів, як повернулася до Харкова, прийшла до школи по сусідству переночувати в укритті і загинула. 71-річна мешканка Харкова стала черговою жертвою російського війська. Напередодні близько опівночі окупанти вдарили ракетою по одній зі шкіл у спальному районі. Навчальний заклад зруйновано вщент. Перебиті перекриття, потрощено класи та коридори. Після обстрілу у шкільній бібліотеці зайнялося. Рятувальникам вдалося швидко загасити пожежу, але після закінчення робіт вони знайшли тіло загиблої 71-річної мешканки району. Вона розповіла у прокуратурі, виїжджала з Харкова і нещодавно вирішила повернутися додому. Її квартира зціліла, але ночувати вдома вона боялася, пішла до укриття в школі. На момент влучання снаряду в приміщенні школи перебувало 5 осіб. Зокрема, це сторож чоловік і 4 жінки. Це місцеві мешканки, які тривалий час переховувалися від вибухів в цьому районі. За даними ОВА, в регіоні минулої доби поранені 8 мешканців Харківщини. Окупанти обстрілюють позиції українського війська у Циркунах, Старому Салтові, б'ють з авіації поблизу селища Нове на Дергачівському напрямку. Усі намагання росіян відтіснити наших оборонців марні, бо завдяки окупантам у нашої тероборони є поповнення важкої техніки. Продовжують вони озброювати нашу армію. Можливо, це така частина їхньої спецоперації, не знаю, але вчора, до прикладу, БМП-2 з повним боєкомплектом заправлена повним баком. Ну, ще вона трошки повоює і гарно повоює проти них. Понад 800 людей ховаються від обстрілів у бомбосховищах під хімзаводом «Азот» у Сєвєродонецьку. Про це в інтерв'ю CNN повідомив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. У самому ж місті досі точаться важкі бої. Окупанти вже кілька днів намагаються захопити адміністративний центр Луганщини. Від постійних обстрілів потерпають 15 тисяч мешканців громади. Із Сєвєродонецька наразі навіть не можуть вивозити людей. У цілому евакуацію з Луганщини називають небезпечною. Станом на 2 червня росіяни вбили 336 жителів області. На Донеччині загинули 461 цивільний. Один з них вчора внаслідок обстрілу в Соледарі. Снаряд влучив майже в центр міста. Це зафільмували місцеві правоохоронці. Людям радять терміново виїжджати. На Сумщині теж гатили. Опівночі було 3 ракетні удари. Російський літак зруйнував один будинок вщент. Ще кілька пошкодив. У результаті 3 поранених вони в лікарні. У районі морського порту окупованого Бердянська в день пролунали 2 потужні вибухи. За попередньою інформацією місцевих проукраїнських телеграм-каналів, так українські партизани знищили військовий вантаж загарбників. Натомість росіяни через свої ЗМІ приписують ці вибухи собі, нібито розміновували об'єкти порту. А в окупованому Мелітополі, за інформацією місцевого видання, псевдомерка Галина Данильченко захотіла піти у відставку після нещодавнього замаху на її життя із вибухівкою. Крім того, на окупаційну владу почав скаржитися і тамтешній колаборант, комуніст Тарас Генов. Він від початку захоплення Мелітополя він носився містом із червоними прапорами та влаштовував мітинги, витягши зі схорону мініатюрний пам'ятник Леніна. Але згодом заходився звинувачувати своїх поплічників у корупції. А тепер, мовляв, ті відбирають у нього бізнес. Вчора до мене приїхали вже люди з автоматами і в масках. Попытались объяснить, что я делаю неправильно какие-то свои шаги. И попытались отобрать у меня работу. Забрали ключи от предприятия. Получается еще и как в той пословице, за что боролся, на то и напоролся. Карточки. Тим часом у Мелітополі вже кілька днів фактично повністю відсутній мобільний зв'язок та інтернет. Окупанти глушать українських операторів. Натомість продають сім-картки російських. За ними люди змушені вишиковуватися у величезні багатогодинні черги. Втім, містяни вірять у нашу перемогу та чекають, коли Збройні сили України звільнять Мелітополь. Рашисти стараються повністю нас відрізати від всієї України, для того, щоб можна було спокійно свої діла робити. Народ держиться, все одно, всі наші пабліки, хто тільки може пробиватися, Україна, Україна, Україна. Всі ждуть освобождення, всі ждуть Україну.
Українські пілоти таємно літали з гуманітарною допомогою до окупованого Маріуполя, коли на Азовсталі залишалися цивільні та військові. Про це розповів один з льотчиків в інтерв'ю, опублікованому сухопутними військами Збройних сил України. Його обличчя закрите, а голос змінений, аби не розкривати особу. Пілот розповідає, здійснили серію польотів на Азовсталь, доставляли необхідні вантажі і забирали поранених. Операцію керували в управлінні розвідки. Часто на підготовку мали хіба за кілька годин, а летіти доводилося в самісіньке пекло. Перетинали понад 100 кілометрів ворожого тилу. З усіх сил намагалися оминати російські системи протиповітряної оборони. Завдань поверталися не всі. Через 3 хвилини після зльоту в мій вертоліт влучила ракета ПЗРК і відмовив один літак. На жаль, інші вертоліти пішов позаду, думаю, менше повезло, і вже тіпахи, він загинув. На борту знаходилось 20 поранених, і я знав, якщо ми сядемо десь в полі, як їх забирати, як евакуювати, приходилось тільки робити те, що ми мали робити, довести туди місце посадки. Російська ракета залишила 36-річну Катерину з Лиману, що на Донеччині, без руки, ноги та ще ненародженої дитини. Під час вибуху жінка була вдома, займалася господарством, як ракета влучила у її багатоповерхівку. За життя Катерини боролися медики 3 лікарень, і вона таки вижила. Тепер з родиною вона поїхала на протезування за кордон, але обіцяє повернутися в Україну, аби здійснити свою мрію. Яку саме? Дивіться далі. Тут кость у меня одна раздроблена, одна целая, одна раздробленная. Пальцев не было, ладошки полностью, только шкурка вот так сверху висела и сухожилие. І нога болталась на шкурці. Катерина розповідає про наслідки того дня, коли росіяни вгатили ракетою по її будинку. 1 травня вони з чоловіком та 6-річним сином були в квартирі. Катя саме знімала одяг на балконі. І осколки були в животі, і плюс я ще беременна була. У мене була 13 тижнів беременності. Ребенок не вижив. Чоловік Костянтин з сином під час удару були в кімнаті, тому не постраждали. Костянтин надав дружині першу допомогу та викликав медиків. Побіжав до жінки, відкриває двері, там собака лежить, Катя лежить, рука, нога висить. В общем, це страшно. Я її перетягнув в кімнату, ну і по максимуму першу допомогу, перетягнули руку, ногу, шок. Аби тільки жила і старався, щоб вона не втратила сознання. Спочатку жінку доправили до лікарні Слов'янська, звідти до Дніпра, потім перевезли до Києва. З її живота витягли уламки снаряду. Руку та ногу довелося ампутувати. Пошкодження передньої черевної стінки проникаюче, з пошкодженням кишківника, каловий перитоніт. Окрім того, травматичний відрив правої кисті, вогнепальний відкритий перелом обох кісток лівого передпліччя, вогнепальний відкритий перелом обох кісток нижньої третини правої гомілки. Нині родина вже у Львові і саме звідси її забирають до Швеції. Тамтешні лікарі займатимуться реабілітацією та протезуванням пацієнтки. Будемо встановлюватися, ну і жити далі, що обратного пути все одно немає, вже нічого не поміняєш. Треба новий віток в житті, вчитися жити по-новому. Після одужання Катерина мріє повернутися до України і знову стати мамою. Попробувати ще раз забеременіти, якщо вийде. Тому що син наш дуже хоче братика або сестричку, треба старатися. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини». Євросоюз нарешті затвердив 6-й пакет санкцій проти Росії. Повний перелік обмежень оприлюднять вже завтра, після чого той набуде чинності. Але наразі відомо, що вже за півроку заборонять постачання нафти з Росії до Євросоюзу танкерами. Виняток зроблять для Угорщини, Чехії та Словаччини. Вони дуже залежать від російської нафти, тож зможуть продовжувати імпорт нафтопроводом «Дружба». Під санкції потрапляє Сбербанк, його відключать від системи SWIFT. Раніше очікували, що санкції запровадять і проти патріарха Кирила. Проте його ім'я прибрали на вимогу Угорщини. Коли Росія програє війну проти України, свобода європейців переможе на десятиліття вперед. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський на міжнародному безпековому форумі «Глобсек», що відбувся у словацькій Братиславі. Нинішню політику Кремля Зеленський назвав антиєвропейською і закликав учасників форуму об'єднатися навколо України, щоб відповісти на всі виклики та небезпеки, які створила Росія. Постачання зброї потрібно нарощувати, бо саме на полі бою в Україні вирішується, чи збережеться свобода в Європі для усіх народів без виключення.
І саме зараз на полі бою в Україні ситуація, яка може забезпечити перелом протистояння. Саме зараз, саме в ці дні, коли Росія програє у війні проти України, свобода європейців переможе на десятиліття вперед. За останню інформацію від Генштабу, на Донецькому напрямку загарбники продовжують гатити з мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по всій лінії зіткнення. На Слов'янському напрямку окупанти створюють умови для наступу, а на Лиманському війська РФ завдали удару по цивільній інфраструктурі в районах Соснового, Святогірська та Старого Каравану. Окупанти продовжують бомбардувати Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Ворожа штурмова авіація завдала авіаударів в районах Устинівки та Борівського. У цьому ж напрямку росіяни намагалися штурмувати безуспішно. Поблизу Бахмута тривають запеклі бої. Ворог намагається наступати. Українці почали відновлювати свої розтрощені домівки, прибирають уламки, ремонтують дахи та замінюють вікна. Усе власним коштом, однак чимало людей поки не поспішають купувати нові шибки, бо просто немає грошей. Чи компенсуватимуть щось державної скарбниці та куди звертатися – далі в сюжеті. В селі Скибин поблизу столиці не знайти вцілілої шибки. Окупанти тут були місяць. Знищили усе на своєму шляху. В будинку Галини тепер замість віконного скла поліетиленові пакети та шифер. Це вибите, там вибите, щоб нас із хати з тієї сторони теж вікно в нас побите осколками. І це вікно ось розбите. Трохи заклеїли його, дивіться. Танки по городу покатали, сусідку розбили. Наслідки руського міра на своєму подвір'ї прибирають і досі. Зараз, каже жінка, разом з чоловіком трохи підзбирали грошей, аби замінити два вікна. Сказали, дню через 2-3 приїдуть. Це замінять уже. Ну, за свої кошти. Досі чому не зробили досі? Грошей нема. Решту шибок замінять ближче до осені. Не поспішає замінювати шибки у своїй квартирі Катерина Григорівна. Жінка мешкала ось у цій столичній багатоповерхівці, допоки у її квартиру не потрапив ворожий снаряд. Попало в наш етаж і ракета в квартиру, і там все побило, потрощило вікна. У мене були поміняні недавно вікна всі, воно все потрощило. Нема за що міняти. Зараз жити у квартирі неможливо. Жінка вже зверталась у райраду, надіслала заявку про ушкодження. Сподівається на допомогу, бо грошей, аби бодай замінити вікна, взяти ніде. Вона кидала кирпичів нам повну квартиру, в общем, і плитка пооблітала. Скільки вам обійшлося то зараз все поміняти? Говорили, що щоб вікна поміняти, це 60 тисяч. Катерина Григорівна мріє таки колись повернутись додому у затишну квартиру на 9-му поверсі, як і тисячі українців. Та чимало людей, домівки яких зруйнували окупанти, вже взялися відновлювати оселі. Розпочинають з віконних шиб. Тож попит просто таки шалений. На цьому підприємстві виготовляють 1000 склопакетів щодня, а кількість замовлень лише зростає. Зараз є основна потреба із 100% продукції, це 60% це саме склопакети. Далі, якщо брати 40% саме вікон металопластикових, то більша частина – це вікна, які міняються в будинках, які постраждали від війни. Ціна виросла. Виросла дуже суттєво, тому що у нас не було минулих постачальників, нам потрібно було завозити продукцію тільки з Європи. Тож і вартість зросла на 30%. За метр квадратний склопакету тепер правлять 2000 гривень, а не 1400, як було до війни. Наразі люди замінюють шибки за власний кошт і зберігають чеки. Сподіваються, що держава згодом компенсує їм ці витрати. Вікна, які компенсує держава, це вікна, які відповідають всім останнім нормам в нашій державі. Останні норми – це велике теплозбереження в вікнах, сонцезахист і монтажна ширина вікон більше, ніж 70 мм. Аби згодом отримати компенсацію від держави, потрібно залишити заявку у застосунку «Дія про ушкодження». Тоді на місце приїжджає спеціальна комісія, аби зафіксувати усі збитки. Кожні пошкодження будинку виїжджає спеціальна експертна команда, яка оцінює там покрівлю, фасад будинку і оцінює, що треба змінити. Тому що вікна можуть бути, якщо дивишся на фасад, вони зовнішньо начебто цілі, а заходиш всередину, там ніякої там, наприклад, фурнітури нема, вона вся там розбита. 162 тисячі українців вже подали заявки про ушкодження своїх домівок у застосунку «Дія». Ксенія Павлишин, Артур Турович, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».